Тріщати по швах будинок на 8 квартир почав ще у 90-х. Коли свідомі мешканці зрозуміли, що чекати на допомогу безглуздо, почули про усі плюси створення ОСББ, вирішили, що знайшли вихід із ситуації. Тоді почали звертатись до житлово-комунального підприємства «Паркове», на балансі якого знаходився будинок, та піднімати документацію. Однак, як виявилось, у ЖЕКу не знайшли ані техпаспорту, ані поверхового плану будинку. Інвентарну справу теж не вели. Після цього мешканці звернулись до управління житлово-комунального господарства та долучились до пошуків самі. Знайденим були шоковані. Підключились самі в архівах областных, городских, мы нашли документы, подтверждающие о том, что наш дом в эксплуатацию был сдан в 59 году. И с этого времени нет ни одного подтверждающего документа, что проводился даже текущий ремонт. Два роки тому на будинку замінили шиферне перекриття і зливову систему, та на цьому всі ремонтні роботи завершились. А з 1 січня 2013 року будинок передали на баланс ЖКП «Західне». Однак навіть прибирання під'їздів та прибудинкової території працівники ЖЕКу тут не проводили. Тріщини на стінах кожного року збільшуються. Відбуваються перебої з електропостачанням, проблеми з водопостачанням та водовідведенням. Бідкаються мешканці двохповерхівки. І так, люди, які фактично створили ОСББ ще у 2011 році, звернулись до ЖЕКу, щоб він передав їм споруду на баланс, згідно з законом про ОСББ. Він себе включає, крім передачі технічної документації, і фактичне стан дому для того, щоб був зроблений перший капітальний ремонт після створення ОСББ, і дом був прийнятий нами для дальнейшої експлуатації, приведення його в належащому комунальному стані. Таким чином, аби мешканцям повністю отримати будинок на баланс ОСББ, необхідне проведення дефектного акту, себто опису реального стану будинку, після якого має відбутися перший капітальний ремонт. І тільки тоді мешканці зможуть повністю відповідати за свій будинок. Допоки цього не зроблено, мешканці не можуть розробити тарифів, не можуть найняти управляючу компанію, не можуть юридично доглядати за власним будинком. Зробити дефектний акт не проблема, говорить міський голова. Проблема у відсутності коштів на капітальні ремонти. Що продекларувала держава, зауважу, держава, що зробить капітальні ремонти всіх будинків перші, це просто мильна бульбашка, яка в житті не буде виконана. Я вас запевняю, найближчих 100 років це не буде виконано. Кажу не як мер міста, а кажу як колишній член колегії, працівник міністерства. Таких коштів навіть у відсотках 10% немає в державі. Це таких декларацій держава надавала на 10 державних бюджетів. З нас сміються всі країни, які навколо. Навести лад у будинку реально. Місто готове фінансувати ремонтні роботи у будь-якому ОСББ на 80%, запевняє міський голова. Лише 20 повинні внести мешканці. У 2013 році в Рівному на цю програму виділено 5 мільйонів гривень. Катерина Мунгач, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.